Володимир Дрозд, Білий кінь шептало. Босий підпасок тягнув через бригадне дворище батіг. Зимло блискало дротяне охвістя. віз судомило спину. Якось по весні він задрімав у приводі. Підпасок дошкульно хльоснув дротинки, порвали шкіру, а ранка, уподобана гедзями, досі не гоялася. Хлопчак наблизився до загорожі і хвацько стрельнув батагом. Аж луна прокотилася от клоні, що на краю села, та сивою гадючкою повисла курява. Коні, гризучи й штовхаючи одне одного, сахнулись от пострілу в куток. Тієї живої, наполоханою хвилею, шептала зім'яло, притисла до жердин, гостро тхнуло потом. Він гидливо підібрав губи та весь зіщулився, З малку ненавидів табун. Гурт і в завгорожі, і на Посовиську волів бути сам. Спершу бригадні коні глузували з того. Далі звикли і самі почали обходити шептала. Хлопчик наблизився до конюшні, зазирнув у темну ополонку дверей. Дядьку Степане казав за фермою, щоб ви до привода конячину прислали, бо на завтра свиням зелені нема. Шептало на шороші вуха. Неприємна, знайома млявість, провісниця всіляких прикростей закрадалася в груди. Сьогодні суботній вечір, роботу скінчили раніше, і він насолоджувався спокоєм і тішив себе надією на завтрашній відпочинок. Звісно, якщо вранці не поженуть до міста, але він сподівається на Степанову добрість. З конюхом у нього особливі стосунки, інші коні це відчувають, тому і недолюблюють шептала. Степан ніколи не б'є його, хіба ненароком у гурті зачепить пугою чи простороннє око стьобне, ніколи не посилає на важку роботу, якщо є кого іншого послати, бо він шептало, кінь особливий, кінь білий, а коли і попав у це бригадне стовпище, то завдяки злому випадку, химерам долі. Справнє місце йому не тут, хто зна, де він може опинитися завтра. І Степан це розуміє. Степан що? Маленький чоловічок, навіть не білий, а якийсь землисто-сірий, з брудними корявими ручиськами. Але навіть він своїм приземленим розумом тямкує тимчасові своєї влади над шепталом. Хоч і випадали хвилини, коли він у своєму приниженні гостро солодко звеличувався. Його білого коня загнуздано, заковано в хомут, поставлено під дугу, хай буде соромно людям, які те вчинили, але це була надто коротка і безперспективна втіха. Шептало старанно, щоб не виказати засмучення Степановим рішенням жував скошену вранці траву, між якою, хоч і попадались його улюблені конюшинки, але зараз здавалися прісними. Я на базар завтра не поїду, та й не переробився вдень обурений возив. Інше ледь розвидніються до міста, по чим чекують. тепер починок треба. Міркував, шептало, і в кінських очах поволі випогоджувалось. Йому кортіло, бо що виправдати Степана, довести, що той не мав кого послати, в привід і лише через безвихідь потривожив, шептало. Коні заспокоїлися, розбрелися по загороді. Шептало знову лишився сам. У дверях з'явився Степан, спинився на порузі, пильно дивився на коней. Від того погляду млявість обняла груди і покотилася до колін, що зрадливо затремтіли. Шептало вперше пошкодував, що опинився на видноті. Хотілося проштовхатися всередину табуна, загубитися між ребристих кінських тіл. Він удав, що не помічає конюха, схилив голову до прив'ялої трави. На мене вкаже обов'язково на мене, думав полохливо про всяк випадок, щоб прикрість не була несподіваною, хоч, певно, знав, що Степан його не потривожить. Шептала візьмеш, сказав конюх хлопчакові, тільки зачекай напою. Білий кінь підвів голову і жалюбно глянув на Степана великими водянистими очима. Привабливість теплого надвечір'я мертвіла, опадала, як жовклий лист під буйним поривом осіннього вітру. Думка про роботу забарвлювала все в темні холодні тони. Серед усіх робіт він найбільше недолюблював крутити привід і їздити до міста, хоч інші коні вважали це найлегшим. Цілісінький день до темряви ходити по колу, топтати власні сліди, у цім було щось принизливе. А ще принизливіше котити заставленого корзинами та бідонами воза серединою ранкової міської вулиці. Колеса торохкотять по бруківці, торохкотять бідони, хитаються корзини, куд-кудакують кури, гелгочуть гуси. Навколо ж стільки святкового вбраного народу, стільки коней із сусідніх сіл, і всі бачать сором його білого коня. Коли вже бути відвертим до кінця, то він соромився у пряжі, соромився становища робочої худобини, яку вільно запрягати, поганяти, стюбати бетагом кожному степанові. У добровільному напруженні було щось від самостійності, від волі, але тепер ніхто не сумнівався в його ретельності, і він іноді дозволяв собі стишувати крок. Тягтися за червоними китицями конюшини на узбіччі дороги. Помітивши на дорожнім піску нетерпеливу тінь людини, докірливо косив око, мовляв, а ви ж мене знаєте, це я так піджартовую і спішно переходив на чвал. Степан вийшов з конюшні, поцьвохкуючи довгим, наче гони спечного дня батагом, відчинив ворота загорожі. Коні боязко косячись на батіг, почовгали дворищем до бригадних воріт. Шептало, як завжди, перечекав, коли скінчиться тіснява в проході і вийшов останній. З усього нинішнього життя чи не найважче гнітила його отця табуна тричі на день подорож до колодязного корита. Уже багато років, відколи його забрано від матері, ніхто не питав, шептала, хоче він пити чи ні. А тільки відчиняли загорожу, хльоскали батагом і гнали вузенькими провулками, де від густої куряви було так само тісно та задушно, як і від пітних гарячих кінських боків. З часом спрага почала нагадувати про себе перед загальним водопоєм. Води в кориті часто не вистачало, щоб не цідити крізь зуби і ржаву каламуть, шептало і собі змушений був штовхатись і лізти наперед. У тісняву, ніби звичайний кінь. Хтось зачепив, шептала копитом. Дві молоді кобилки затіяли посеред вулиці за кілька кроків від Степана жартівливу біку. Мало вас сьогодні ганяли, злісно подумав Білий кінь, відходячи вбік. Як цей Степан терпить, я навів би порядок водопій водопій, нічого ви ніби в цирку. Узагалі він ніколи не розумів обмеженості деяких коней, котрі прагнуть на кожнім кроці суперечити, огризатися, показувати свій характер, ніби цим чогось досягнеш крім батога, із сумовитою зверхністю спостерігав, шептало, як Степанів батіг розганяв в різні боки молодих кобилок, у цих вороних сивих, гидих перестих так мало розуму, що просто дивуєшся, особливо коли бачиш усе трохи збоку, як зараз. Скільки потрібно було днів, тихої, неспомітної боротьби, поки степан змирився, що шептало, йде на водопі трохи збоку, трохи позаду, ніби він зовсім не бригадний, а сам по собі. Ні він не бунтував, не ліз під батіг, а тільки відставав щодня напівголови, на півкроку, і озирався на коняха, укладаючи в той погляд увесь розум білого коня. Мовляв, ти ж знаєш, я не підведу, я інакше, ніж вони, нас з тобою таких тільки двоє. Червоне сонце опускається в роз'южену куряву, і заліз у краєчик, грозиво синього хмаристого холоду, У глибині... Банька тих шепталових очей рожеве тремтіння, а наче без підків ступає по кризі. Зате скільки незалежності в крутім вигня шиє, у густій гриві у розміреному аритмі струнких ніг такі хвилини скуповують і безглузде кружеляння в приводі із сором міських райків і колотнечу навколо корита. А він забуває, що відразу після водопою на нього надінуть хомут і поведуть на ферму. А може, запряжучи і завтра, і позавтра і кожного дня, до самої смерті. А коли здохне, люди здеруть шкуру і закопають під ліском. Якось він сам возив туди одного гнідого, з-під попони стриміли червоні кістки ніг, а слідом бігли голодні пси і жадібно облизувалися. Він усе забуває, окрім одного, тремтливої ілюзії волі та влади. Попереду. Клубком куряви котить табун за табуном Степан, а за кіньми і Степаном він шептало і можна досхочу тішитися уявою, що це він, білий кінь, жене до водопою і сірих, і вороних, і гнідих, і перистих, і Степана разом з ними, всесильного, милостивого і злого Степана, а сам ні від кого не залежить і нікому не кориться. Жовтаві соняхи перевисають через тини, од лісу віє проголодує, уночі задушіть, вони ночуватимуть у конюшні, а може, й в привід не запрягатимуть. Думки перестрибують, ніби плуг на розворотах, спокійні і приємні, як літній вечір після роботи. Страх провалюється все глибше, виколеса на стілі довгими ночами, ненависть розвіюється. І шептало, поглядає на конюха поблажливо. Він не мститиметься Степанові за ті випадкові удари. Без цього не можна, без цього ніякого порядку не було б серед коней. Солодке почуття прощення і солідарності з конюхом охоплює шептала. Він піднімає голову і ласкаво, заклично рже. Степан озирається і, ніби вперше помітивши шепталову сваволю, люто блимає з під рудих брів. Ах ти ж, ледаче зілля. Батіг злітає червонясте небо, довгий та в'юнкий, тонким, друтяним охвістям безжально обвиває шепталеві спину і гостро впивається в тіло. Слухайте, сказав я продавцеві, стишуючи голос і вказуючи очима то на джипа, то на червоного чортика. А я маю надію, у вас не дуже багато таких виробів, чи не так? Зовсім не тримаємо. Мабуть, ви занесли його з вулиці, сказав продавець, також стишуючи голос, і водночас сліпуче всміхаючись. Чого тільки люди не тягають із собою, самі того не помічаючи? Потім він звернувся до джипа. Подобається тобі тут? Джипу подобалося багато чого. Тепер продавець повністю заволодів джипом. Він відірвав його від мого пальця, заглибився в опис своїх проклятих товарів, і зупинити його було вже неможливо. Я з хвилюванням і ревнощами побачив, що джип ухопився за його палець, точнісінько як хапався за мій. Продавець показав джипу. Черівні потяги, котрі починали рухатися без пари і пружини, тільки но відкривали семафор, а також дорогоцінні коробки з олов'яними солдатиками, які оживали, як тільки ви піднімали кришку і промовляли. Як передати цей звук, я не знаю, але джип у нього тонкий слух його матері, зразу ж його повторив Браво! сказав продавець. Безцеремонно покидавши олов'яних солдатиків у коробку, він передав її джипові. Помітивши моє здивування, продавець розсміявся. У нас справжні чари, сказав він, підробок не тримаємо. Образа була така несподівана, приголомшлива, глибока, що білий кінь не пам'ятав, як проминули довгу вулицю і розсипалася по піщаному косогору, нижче якого стримів колодязний журавель. А ще далі, за вищипаною гусячою цариною аж до самого лісу, стелилися луки. Він тільки переставляв ноги, опустивши голову до самої землі, поки свавільний кінський потік кудись тепер було зовсім байдуже куди ніс його. Щептало, що ніколи не переживав такого. Несподівано все стало тим, чим було насправді без попон, без прикрас, ніби від панаха на зненацька глиба Чорнозему. Його повільно засмоктував глибокий, як прірва вічай. Я простягнув руку, щоб схопити його, але він спритно вивернувся. Я знову кинувся до нього, але йому вдалося і цього разу відхилитися. Він відчинив якісь двері. Стій, крикнув я. Він побіг, сміючись, я кинувся за ним і нараз вилетів у пітьмо. Фути, я вас і не помітив, сер. Я був на Ріджен-стріт і наштовхнувся на якогось солідного робітника. А недалеко від мене, трохи приголомшений, стояв Джип. Я вибачився, і Джип з ясною усмішкою підбіг до мене, начебто тільки но на секунду загубив мене з виду. У руках у нього було чотири паконки, він одразу ж ухопив мене за палець. Спочатку я не знав, що подумати. Я обернувся, щоб побачити двері чарівної крамниці. Але їх ніде не було. Потім вони до самого вечора паслись у двох на лісових галявинах і просіках, і мати розповідала про гордих білих коней, його дідів і прадідів, що гарцювали на залитім різноколірними вогнями помості, і милуватись їхньою красою що вечора сходилися людські натовпи. Усе життя цирк для нього манливо, запаморочливо пахнув святковістю міських ранкових вулиць, а в цих владних пахощах далече ховався п'янкий дух забутої волі, щоб просочився крізь сотні поколінь, білих коней та несподівано сколихнув шептала. Він так і не підійшов до корита, хоча дуже хотів пити, але штовхатися зараз між пітних тіл було понад його сило. Стояв трохи осторонь, спрагло нюхаючи вологий пісок, і прислухався до своїх марень, схожих на пологкі досвітні сни. А в тих народжених запахом снах красиві білі коні бродили у виляглі сріблястими хвилями траві, купали сильні тіла в чистих річках і виходили з води на піщані коси, неначе на залиті вогнями циркові арени. Побіля вільних коней теж жив страх, але ж інший не шепталів страх перед Степаном, а будоражливий, живлющий страх, що кликав до відважної боротьби до змагання. Бач, не п'є бісова худобина, почувся хриплий Степанів голос, проганяючи видіння. Надівай не до гнуздок та й веди, бо не встигнете, коли б на дощ не зібралося, диви, як соне. Одразу почувся шерхіт босих хлопчачих ніг, чіпкі руки пригнули голову білого коня, спритно накинули недогнузнок і владно потягли до себе. Шептало бездумно і звичною покірністю ступив кілька кроків за босим хлопчиком і раптом, з болізною ясністю, як ніколи досі, відчув свою неволю. Перед очима попливла витоптана власними копитами одноманітна суха земля. Диркотів привід, торохкотіло колесо по бруківці, свистів батіг і вибухав лайкою Степанів голос. Шептало за дерголову, ніздрі, дражнило гострим запахом волі. Но, но, суворо, гукнув хлопчак, пробуючи пожалном коневе стегно Не балуй. І тоді сталося несподіване для хлопчика, для Степана і для самого Пшептала. От того поблажливо, з верхнього дотику, його бридливо пересмикнуло і підняло. Білий кінь з нечуваною силою шарпнувся, а вирвав кінець повода, дико звівся на задні ноги, біснувато стріляючи страшними кривавими очима. Цієї хвилини він був справжнім білим конем, відважним та очейдушним, як його далекі предки. Хлопчак відсахнувся, у грізнім подиві занімів Степан, а шептало, легко опустився на передні ноги, збив копитами сипкий пісок, перестрибнув рів і помчав через гусячу царину в лугову синь. Незабаром форкання коней, Степанова лайка, тягуче рипіння журавля та плескіт води в кориті розтанули, згинули у вечоровій безвісті, ніби їх ніколи й не було. Навколо шептала, росла, ширилась аж до трав'яних утаємничених обріїв воля, а воля пахла живою вільгістю, міцним настоєм лугових трав і молодого сіна. Йому ще ніколи в житті не бігалось так легко. Утрапив навкочено колісми лугівку. Копита відбивали чіткий ритм, і роздратований тим ритмом він навмисно прискорював біг, не здогоняючи самого себе та розсипаючи по крутій шиї густу білу гриву. Не було ні хомута, ні голобель, і ніхто не сіпав за вішки, указуючи шлях. Дорога впала в заросле верболозом рукавчик, перестрибнула коріння та сухий хмиз і різко звернула в бік уздовж пересохлого русла. Під ноги білому коневі стелилася висока, не торкана косою, зовсім як у недавніх його відіннях трава. Злегка світилися крізь сутінки, пригладжені лігвища вітрів, темніли стрілки щавлю та смачно вабила коньошина. Шептало, пірнув у запахи. Мокрі мітлиці лоскатали черево та груди. Він нагнув шию, занурив голову в трави що аж чвиркали під копитами, а темно-зеленим хвилям не було кінця і краю. Тогі кошлаті гриви хлюпали в груди, повивали ноги, хапалися за високо зведені копита і тягли в глибінь. Стомившись, одна пливу вражень шептало, спинився, нашорошив вухо і сторожко скосив очі. А він був сам самісінький на всю луку. Мовчала трава, мовчала віддалік громадя копиць, схожих на вершників, що поснули з піднятими забралами, нерухомими контурами лелек. Усе потонуло без німі німій тиші. Білий кінь задер голову, сп'яніло, заіржав не в силі стримати буйної радості. На іржання білого коня коротким клекотом обізвався лелека. Лекіт захлинувся в урочистій задумі, і знову все стихло. Здавалося, навіки. Шептало упав на спину, покотився по м'якоті, з насолодою підминаючи траву та сміючись, як уміють сміятися тільки коні, голосисто і заклично. Над ним висіли зігнуті в колінах ноги, а над ногами половина неба, волохатого, темного, половина густо синього з яскравими блискітками зір. Шептала гордовито, кресонув копитом зірку, і застиг, ніби чекав на іскру. Зненацька по волохатій хмарності цвохнуло болюче білим, наче із сириці, плетеним сяйвом. Шептала, майже конвульсийно, крутнувся, перевернувся і різко звівся на ноги, Щодовго довго не міг отямитися, розгублено принюхуючись до вим'ятої трави. Сьогодні вперше наполохався блискавки. Неприємний спомин. Засмоктав у грудях спека, вигоріле небо, шели соломи по стерні, щем спини, скусаної гедзями косарі при обіді. Шептало, забродить у овес і відчайно котиться по хрускотливі сухій хвилі, баті гостри, наче коса. З чіпкої білої сириці він біжить по стерні, а батіг жалить, жалить. Нічна волога стала незатишною, мулькою, ніби стіла по весні, коли немає підстилки. За копицю дрічки віяло теплом. Білий кінь радо попрямував туди, полощуючи боки між шерехатих сінних долонь і розгойдуючи на копицях одноногих, потривожених грозою лелек. Копиці пахли ситою зимовою ніччю, коли завірюха безсило б'ється в стіни. Шелестить по дверях сипучим снігом, а в конюшні парко і дрімотно. Але з кожним кроком до річки сінний дух відступав перед п'янкою повінню щоденного тепла і тривожної водяної вільгості, від якої глибше дихалось і кортіло бігти, брикатись і ржати. Коли ж берег упав, оголивши бронзову спину нерухомої сонної води, шептало, не стримавсь і побіг, перечіплюючись об корони вище верболозів, грузнуючи в піску та задихаючись од незнаної, досі нестерпної та все ж солодкої спраги, яку вільно було вгамувати живою, а не ржавою водою, і він рвонув понад берегом по мілені». Молотив копитами теплуваті хвилі, бризки смачно олоскотали губи. Шептало шуркнув у глибінь і поплив, оглушений плескотом, пінистим виром, що щенився навколо нього, ніби перестиглі яблука по небу, прокотився невидимий гуркіт і впав десь поблизу за лісом. Це були найкращі хвилини шепталового життя. Ніколи досі і вже ніколи опісля Білий кінь не відчував себе так близько і повно зі стихією чиєю от трав'яних хвиль до білих громів у вишені, а вийшов на сизу піщану косу і, струсивши воду, відчув себе таким сильним, що знову заиржав, цього разу грізно та бойовито, перегукуючися з громами. Тепер йому захотілося спокійно напитись, і він пішов по сизій косі до затоки пив скупими ковтками, сидячи воду крізь зуби та шкодуючи, що втолив спрагу. Раптом небо над шепталом напнулося, наче віжки на Косогорі не втримало, тріснуло навпіл, у тріщину хлюпнуло яскравістю, і шептало побачив у водянім дзеркалі себе, незвично білого, аж дощем в очах. Здивований він перечекав, не рухаючися з місця, щоб не скаламутити води, поки небо знову засвітилось, і знову побачив свою чисту прекрасну білизну. Перші краплі крихітними копицями промерехтіли затокою. Починався дощ. Шептало, побрів до ліска. Гірка правда, несподівано відкрита, засмутила його. Протягом усього життя в конюшні обманював себе. Він уже давно не був білим конем. Він був бруднувато сірим, попилястим, і тільки тепер, викупавшись у річці, знову став сліпучо білим красенем, схожим на давніх предків, що царювали по циркових аренах. Тепер зрозуміло, чому Степан насмілився хльоскати його батагом. У наскрізь промити дощем і прочесане вітром. Гривасто розгойдувалося, ніби голови коней у степу. У шипелявих заростях було темно, мокро і сиротливо. Білий кінь полохливо сахнувся, сосни глухо гупало об землю молодими шишками. Степан справді буває дуже злий, немов щось находить на нього, але з ким цього не трапляється. Та ще при такій службі, скільки нас на одні плечі, а хіба ці гніді, сірі, перисті, вороні, сиві розуміють? Шепталові раптом закортіло почути Степанів голос, ласка виткнутися мордою в його замохорчені долоні, хай навіть ударить, висварить. Білому коневі бувало завжди по справжньому гірко, коли його зневажали та били, але незабаром у Шептала прокидалася винувата довірливість до кривдника. Раніше, в подібному випадку, він дорікав собі за відсутність гордості, але тепер, серед пустинного темного лугу, ця довірливість була бажана і приємна, вона єднала його із селом і Степаном, як і недогноздок, що час від часу потеленькував. Шепталові подумалося, що весь сьогоднішній вечір, і коли біг. Вирвавшись із хлопчачих рук і коли вигулювався серед високих трав та в річці, він відчував владну Степанову руку. Так застояли жеребець, змагається з вітром у пруткім бігу по колу, напнувши довгі вішки, один кінець яких тримають сильні руки, але ця гірка правда вже не сколохнула, шептала. Він тільки прищулив вуха і прискорив біг. Дощ ущух, тільки небо все ще спалахувало холодним білим полум'ям, вихоплюючи з темряви білого коня, що поспішав до села розмоклим путівцем. На вулицях між тенів стояли широкі калюжі, і коли знову спалахнула, блискавка, шептало, побачив у них своє відображення. Він заклопотано зупинився, думаючи, як то здивується Степан. І коні здивуються, бо ніколи не бачили його такого білого і гарного. Степан вважатиме, що він хоче виділитися, показати норов. А справді, кому що доведеш, тільки собі гірше зробиш. Краще вже й надалі прикидатися сіреньким і покірненьким. Сьогоднішнє перешумить, хай завтра у привід відправить чи до міста, а згодом вони з коніхом порозуміються. Недарено ж білим коням дано розум. Головне, щоб він шептало знав про свою білизну, а про чуже око краще лишитися колишнім. Шептало ступив кілька кроків, гепнувся у грязюку і покотився по дорожній хлюпавці. Коли звівся на ноги, уже не був білим конем. До ранку земля підсохне, обсиплеться, і він стане таким же сірим, яким був досі. Колишній спокій та розсудливість повернулися до шептала. Звичайно, бригадний двір замкнено, але перелаз між конюшною та клуною з одної низької жердини. Двір знайомо пахнув перепрілою травою та вівсянкою. У конюшні не світилося. Степан спав, коні дрімали в загорожі під навісом. Біля комор сонно бив у рейку сторож. Шептало обійшов загорожу, ворота щільно причинені і взяті на ошейник. Білий кінь скільки зміг просунув голову між двох жердин загорожі та й собі задрімав, стомлений нерозумною блуканиною.